Королівська гра «Слотокінг» почалась. Президент Чехії назвав нібито наївними сподівання України відвоювати захоплені території в осяжному майбутньому. Давайте послухаємо пряму мову Петра Павела. Я думаю, було б наївно говорити, що Україна може повернути окуповані території в осяжному майбутньому. Росія просто так не віддасть окуповані території. Нам потрібно зупинити війну, а потім почати обговорювати майбутні домовленості. Це може бути якийсь компроміс, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантом цієї угоди. Ну і от що цікаво, пізніше у соцмережі Twitter, власне там, де він написав перший допис, він додав, що взагалі-то саме він, Павел, давно наголошує на необхідності підтримувати Україну всіма засобами відповідно до міжнародного права. Частиною цієї законної підтримки є також збільшення поставок боєприпасів і військової техніки в Україну, серед іншого через чеську ініціативу з боєприпасів. Тобто це заклик до країн Заходу. Що він ще говорить? Говорить про те, що Росія могла б негайно припинити конфлікт, але ж вона не зацікавлена в цьому, допоки сподівається досягти своїх цілей, а саме захопити Україну, усунути її демократично обраний уряд і демілітаризувати суверенну країну, додав він. Ну, демілітаризувати це він, звісно, м'яко сказав, тому що це ніщо інакше, як зачистка і геноцид. Те, що вони роблять на тимчасово окупованих територіях, і те, що вони хочуть зробити на всій території України. Ну і при цьому, каже Павел, військова підтримка України не виключає пошуку рішення для припинення конфлікту. Навпаки, це має відбуватися одночасно, у той же час має бути правдою те, що будь-яка майбутня мирна домовленість обов'язково передбачає згоду України, враховуючи її базові інтереси. Саме тому він ухвалив рішення прийняти запрошення Володимира Зеленського на червневу конференцію у Швейцарії про мир в Україні, додає Петр Павел. Ну і другий день візиту державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена в Україну також ознаменувався гучними заявами від нього. Держсекретар США Ентоні Блінкен відповів на запитання журналістів, чи може Україна використовувати іноземну, зокрема західну зброю по території Росії. Як передають колеги, які безпосередньо брали участь у цій прес-конференції, Блінкен ухилився від прямої відповіді на запитання про те, чи дозволять США бити по території Росії американською зброєю, але повторив, що США не заперечують проти ударів по Росії в принципі. Погодьтеся, це зовсім інша риторика порівняно з тією, що її ми чули 2 місяці тому. Нагадаю, тоді всі поголівно, здається, окрім Блінкена і Байдена, говорили про те, що Україні не варто вражати нафтопереробну промисловість Росії. Не варто по ній бити, казали нам на рівні Салівана, який приїздив до Києва, радника з нацбезпеки президента США. Казав безпосередньо міністр оборони Ллойд Остін. Ну а тепер уточнює держсекретар США Блінкен, що а ми взагалі-то чітко позначили свою політику, але це все одно рішення, яке має зробити Україна. А ми забезпечимо, щоб Україна мала те озброєння, якого потребує для успіху на полі бою. Ну і про всяк випадок я нагадаю, що буквально кількома днями, вже тижнями раніше, на початку травня, глава МЗС Британії Кемерон заявив, що Україна має використовувати по Росії зброю, надану Лондоном, надану Великою Британією. Про це він сказав під час свого візиту до Києва. Ну а нещодавно призначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Бража сказала, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю саме із дозволом бити по російській території. Від деяких партнерів, не від одного партнера, а від деяких. При цьому вона, звісно, не уточнила, про які саме держави йде мова. Підтримка США спрямована на стратегічний успіх України. І Україна – це саме та держава, яка має перемогти у війні, яку проти неї розв'язала Росія. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час спільної конференції, прес-конференції з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою
у Києві. Блінкен у своєму вступному слові наголосив, що для Сполучених Штатів важливо допомогти забезпечити стратегічний успіх України. Цитую: «Ми працюємо над тим, аби Україна могла отримувати успіхи на полі бою просто зараз, захищаючись від російської агресії, щоб вона, Україна, була спроможною стримувати Росію і захищатися від подальших атак. І головне – гарантувати право українського народу визначати своє майбутнє». Ось що заявив у Києві держсекретар США. Далі йому ж почали знову ставити ці запитання, чи готові США до того, що Україна буде використовувати саме американську зброю в своїй роботі по території Росії. Ну і у подальших відповідях на запитання Блінкен сказав про те, що Україна має перемогти у війні. Сполучені Штати віддані тому, щоб гарантувати, що Україна переможе, і це демонструвалося через безпрецедентну підтримку, яку ми надали і продовжуємо надавати. Ми рішуче налаштовані, що Україна має перемогти у цій війні і отримати успіх задля свого народу і свого майбутнього. Ну а щодо того, чи потрібно для цього бити, чи можна для цього використовувати американську зброю для ударів по території Росії, Блінкен сказав, що в цілому Україна сама вирішує, куди і чим бити, в тому числі і по території Росії. Ну і про надання одразу $2 мільярдів, про надання $2 мільярдів у вигляді внеску до новоствореного фонду для української оборонки також сьогодні оголосив держсекретар США під час візиту до Києва безпосередньо на спільній прес-конференції із міністром Кулебою. США нададуть $2 мільярди закордонного військового фінансування для фінансування України. Вони будуть вкладені у перший такого роду фонд Defense Enterprise Fund, у якого буде 3 компоненти. Першим напрямком буде допомога з придбанням того, що потребує Україна. Другим будуть інвестиції у військово-промисловий комплекс України, щоб ця галузь зміцнювалася і Україна могла виробляти більше зброї як для себе, так і для інших. І третім напрямком буде фінансування купівлі зброї, причому не лише у Сполучених Штатів, але і в інших партнерів. Тобто це такий свого роду запит, це така свого роду відповідь на запит з боку республіканців про те, що Україна має купувати зброю, а не лише Сполучені Штати передають її з своїх запасів, перш за все за бюджетні кошти платників податків США. Я завжди в цьому плані нагадую про 2 речі. По-перше, саме США свого часу змусили Україну відмовитись від ядерної зброї. Якби цього не сталося, то Росія б не напала на Україну. Про це сказав офіційно тодішній президент Клінтон. Сказав про це він у 23-му році, на 2-му році повномасштабного вторгнення. А сталося це у 94-му під час підписання Будапештського меморандуму. Ну і друга важлива річ, про яку потрібно пам'ятати нашим американським друзям і партнерам, навіть якщо вони просто не хочуть виконувати Будапештський меморандум, то вони, в принципі, можуть домогтися того, щоб змусити всю Європу віддати Україні оці 300 мільярдів з гаком євро заморожених російських активів. І тоді Україна дійсно змогла б купити зброю для перемоги. Україна могла би профінансувати за ці гроші, в принципі, вихід на будь-які кордони. Плюс-мінус на будь-які кордони. Це така загальна оцінка, яка лунала після візиту міністра оборони США Остіна до Києва в листопаді торік. Оцінка, яку нібито озвучив на той момент головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І, мабуть, для більшості військових експертів, з якими я щодо цього спілкувався, вони в принципі сходяться на тому, що це величезна сума, яку, якщо правильно розподілити, дійсно можна було вкласти в таку кількість зброї, купити на ці гроші таку кількість зброї, що дійсно можна було б і вийти на кордони 91-го року, але тут уже все, як то кажуть, впирається в людей, в те, щоб Україна могла залучити і навчити достатню для цього кількість військових фахівців.